Ми в Миколаєві на початок повномасштабного вторгнення вже працювали 7 років. Нас всі знали. Потім на початку вторгнення в Миколаєві було дуже гаряче. Тетяна згадує початок повномасштабної війни. У Миколаєві вона мала свій заклад, який спеціалізувався на приготуванні м'ясних страв. Проте змушена була тимчасово призупинити його роботу і почати бізнес з нуля в Одесі. Були обстріли щодня, щоночі. Багато наших людей виїхало саме до Одеси. Ми знали, що більшість наших клієнтів тимчасово виїхали до Одеси. З чоловіком дуже хотіли розвиватись, працювати, розуміли, що треба щось робити, не треба сидіти, чекати, коли це закінчиться. Співробітники кажуть, в першу чергу на відкриття чекали саме миколаївців, які відвідували кафеї в рідному місті. Особливістю свого закладу вважають те, що тут працюють українці з різних куточків країни. Наша команда, деяка частина приїхала з Миколаєва, є люди, які приїхали з Донецької області, є одесити. Серед працівників – старший кухар Валерій. Після початку повномасштабного вторгнення в Одесу з області приїхав разом з родиною. Каже, роботи вистачає. У нас з 12-ї години дуже багато клієнтів. Є перерви трохи в часі, там з 12-ї до 2-ї, потім з 4-ї до 6-ї, з 6-ї до 8-ї. Ну, як люди обідають, вечерюють, так само так замовляють у нас їжу. Заклад працює офлайн, а також приймає онлайн-замовлення. Також відновили роботу кафе і в Миколаєві. Власниця каже, відкрити бізнес під час війни – завдання не з легких. Але наголошує, працюють на перемогу. Страх, невідомість того, що буде завтра, двоє маленьких дітей, вкладати кошти. Звісно, це все величезні ризики і нам було дуже страшно. Але все-таки ми вірили і досі віримо і знаємо, що перемога буде. Просто треба трошки ще почекати. І хто, як не ми, малий бізнес, буде допомагати нашій країні розвиватись, піднімати економіку. Ксенія Кулашкіна, Віталій Кононов, Перший міський.